Ще у липні він оголосив про намір балотуватися на майбутніх президентських виборах в Україні. Нардеп Юрій Дерев'янко – один з соратників Михайла Саакашвілі і лідерів партії «Рух нових сил», кандидат на посаду глави держави. Політик вже вийшов у публічний простір зі своїми масштабними проектами. Приїхав він і в Чернівці. Вікно можливостей, щоб змінити Україну, так про майбутні президентські вибори говорить Юрій Дерев'янко. Народний депутат, а тепер ще й кандидат на президентське крісло, хоче позбутися монопольного зашморгу на владу та економіку, каже. Олігархічна система давно вже не боїться реформування. Моя ціль – це забрати всі важелі впливу олігархів, в першу чергу, на наше майбутнє, на наші долі українців і повернути їх українцям. І друге, моя така мета – це за ближчі 4-5 років зробити Україну однією з найбільш динамічних країн, які динамічно розвиваються, номер один в Європі. Кардинальне оновлення всієї системи – це головна панацея для порятунку України. Монополія, формування влади та економіки держави не мають бути поняттями тотожними, вважає опозиційний політик. Я пропоную, щоб ми мали економіку, яка побудована на новій податковій системі, яка має 4 податки. Податок на витрати – 4%, податок на вивід коштів з банківської системи – це коли ви хочете отримати або готівку, або заплатити за будь-який імпортний товар за кордон – 10%. Третій податок – це є рента, з усіх корисних копалин, які видобуваються в Україні. І четвертий податок, базовий основний – це акцизи. Щодо останнього, то податок на акцизи лише з 3 видів товарів – паливо, тютюн та алкоголь. Дерев'янко також пропонує забезпечити захист права власності. Банківські заощадження українців легалізувати усі види економічної діяльності. На заміну безготівкової гривні повинна прийти криптовалюта, а держава має стати цифровою. При нашій моделі цифрової держави, через наш електронний кабінет, через кожного з нас, ми так само будемо замовляти всі, підкреслюю, послуги від держави, які нам держава має надати. Це не має значення, чи це паспорт, чи це якась довідка. Ми не повинні контактувати з чиновником. Політик хоче побудувати таку систему, в якій люди зможуть використовувати свій голос для впливу на формування влади не один раз у 5 років, а постійно. Пріоритетом кандидата в президенти – встановити мир та повернути Донбас і Крим. Я вважаю, що є 3 складових. Сильна економіка, сильна боєздатна власна армія, яка має забезпечити захист і обороноздатність країни. Це друге. І третє – це сильна дипломатія разом з планом дій. Реалізувати задумане Юрієві Дерев'янку допомагатимуть відомі особистості на президентських виборах, а потім на парламентських підтримуватимуть політика Михайло Саакашвілі та Давида Кварелідзе. А ще команда молодих спеціалістів. Окрім того, рух нових сил у кожному регіоні України шукає лідерів змін, які готові взяти на себе відповідальність у розбудові сильної і динамічної держави. Наталія Гадеш, Мар'яна Боднарюк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.